ефірі програма «Топтема». З вами у студії сьогодні я, Христина Юрик. Вітаю вас. У часи занепаду, зневіри та збайдужіння у державі мова є своєрідним кордоном, просвітою, правом та зброєю. Українське слово завжди було та є стрижнем національної ідеї українського народу. Тому особливо актуальними ці питання є зараз. Після Дня української мови та писемності будемо розмовляти про стан українського кінематографу, мови та книговидання з Романом Ковальчуком, заслуженим артистом України, головою комісії з питань культури, історико-культурної спадщини, духовного відродження і засобів масової інформації Львівської обласної ради, та Ярославом Підком, головою Львівського обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Панове, вітаю вас. Доброго дня. Багато людей переконані, що явище українського кіно відсутнє. Проте, попри ці гучні заяви, час до часу ми маємо нагоду бачити нові українські стрічки. Зокрема, нещодавно у Львові відбувся допрем'єрний показ українського фільму «Поводир», який, до речі, номіновано на «Оскар». Про що це свідчить? Я думаю, мають рацію люди, ті, які кажуть, що українське кіно сьогодні не забезпечує потреб української духовності. Є прояви, ті чи інші хороші приклади українського кіно. Я пригадую Олеся Янчука, який створив перший український фільм про українську повстанську армію, нескорений. А після нього була «Залізна сотня». Але з якими потугами це робилося, скільки йому знадобилося обійти чиновників, бізнесменів, збирати покраплені кошти на цей фільм. І він міг би бути і цей фільм набагато багатший, яскравіший, але, власне, брак коштів на запрошення акторів відповідного рівня і відповідних декорацій. Тобто фільм має свій кошторис, і якщо ми хочемо мати хороший фільм з хорошою грою акторів, він має бути відповідно і профінансований. Я пам'ятаю, тоді не було ще іншого. Це був 2000 рік, вже 2000 рік, і не було кому і як пропагувати цей фільм. Фільм вийшов і лежав в касетах, тоді ще не в дисках він демонструвався, а оті старі касети, плівки. І тоді Львівська просвіта викупила 3 копії цього фільму і ліцензію на показ у Львівській області. Ми найняли кіноустановку, людину, яка змонтувала своїми руками таку переносну кіноустановку, і ми возили по селах цей фільм. Тобто ви вважаєте, пане Ярославе? Цей фільм був показаний практично у всіх селах і містах Львівської області. Але це вже вчорашній день при сьогоднішньому розвитку техніки, комп'ютеризації. І я вважаю, що має бути державна програма розвитку українського кіно і розуміння кіно як засобу впливу на свідомість людей. Ви подивіться, що сьогодні люди дивляться з наших екранів. Десь не десь український фільм, а решта це є російськомовні і головне з російським змістом фільми, які зомбують як молодих, так і немолодих людей, які сидять біля телевізора і проводять цілі години. Ми вже не говоримо за дитяче кіно. Львівська обласна рада вже не перший рік виділяє кошти на розвиток українського кіно. Пане Ярославе, Романе, розкажіть нам про цю програму. Знаєте, порівняно з тим, що би мало виділятися, то смішні цифри, там йдеться про якихось 420 тисяч на цілий рік, хоча ми ділимо цю програму, обласна рада так побудована, що перший раз на перших півроку ми виділяємо
там виділили 240 тисяч, а на друге півріччя 180 тисяч, і ніяк не можемо ще прийняти, що, як розуміємо, ті гроші всього-навсього йдуть не на підтримку українського кіно, а на зарплату хоча б тим працівникам, які обслуговують ту мережу. Які заходи передбачені цією програмою? Заходи – це збереження того фонду, який є, так? А також цифрування тих бабін, як казав пан Ярослав, що це те, що створили, ну, маємо в пам'яті те, що було, такі бабіни привозили в кінобудки, як кажуть, розумієте, то це йде переведення в цифровий формат. От, і все-таки демонстрація тих фільмів. Скільки вже фільмів вдалося оцифрувати за той час, доки діє програма? Ну, я не можу назвати точну цифру, тому що вона постійно змінюється, але я хочу сказати, що в нас ще на сьогоднішній день в області знаходиться приблизно 55 точок, де можна показувати, демонструвати ті фільми, які є. Хоча при загальному, я ще хотів би сказати, що якраз от пан Ярослав сказав про кіно, що потрібно цілу програму приймати. На сьогоднішній день ми маємо, ну, можливо, щось змінилося, 2 мільйони євро при потребі, якщо держава розвивається, хоча б 45-50 мільйонів євро потрібно би було мати. А там смішна цифра така, там 35 мільйонів, щось, що пропонувалося. Навіть порівняно з 2011 роком, то в 6 разів йде зменшення фінансування українського кіно. І оті потуги, якщо ми говоримо про якісь ще українські фільми, які створені, то це, мабуть, наслідок ще того фінансування, яке було, хоча мені, ну, прикро це констатувати, так? Бо якщо ми бачимо таку тенденцію, що до зменшення фінансування, то що буде далі? Але це далі, що, які наслідки можуть чекати нас, наше кіно, так? Це ж, якби, ми маємо мати свою історію, тривалу історію. Тоді до нас приходить інвестор з-за кордону, продюсери, які готові фінансувати, якісь вкладати фінанси. І отакі, ми вибуваємо, просто наше кіно вибуває з цієї, з програм, європейських програм, там Євримаш, наприклад, чи Креативна Європа, яка, так би мовити, бере на себе фінансування таке комплексне кіно. Ми ж розуміємо, що потрібно утримувати персонал. Ми не можемо сьогодні знімаємо кіно і набрали звідкись там персонал, правильно? Це потрібно постійно платити людям, щоб вони були фахові. Від нас втікають за кордон фахівці, тому що шукають кращих, де, там, де платять гроші, люди не можуть виживати. Але попри всі ці проблеми, завдяки цій програмі не лише оцифровується, в області оцифровується кіно, а й передбачений виїзний кінопоказ в районах. Скажіть, будь ласка, чи такі заходи вже проводяться в області? Проводяться. Ну, ми не так тісно, якби, знаєте, співпрацюємо і вивчаємо, але це є свій план роботи. Андрій Бабінський, який є директором, неодноразово, ну, підходив і казав, ми аналізуємо, що я бачу по тому, які є фільми, там, наприклад, про того самого Параджанова, про Шевченка, так, фільм, про там Степана Бандеру. Це фільми, які такі є тематичні, коли вони переважно демонструються тоді, коли є якісь такі свята підходять, розумієте? Ну, але це дуже малесенька. Очевидно, йдеться, коли ви кажете про виїзні покази, про кінолекторії. Я пам'ятаю, пане Ярославе. Тому що сьогодні вже ми не будемо вертатися до того, як я розповідав, як ми залізну сотню і нескореного возили по своєї кіноустановкою. Сьогодні є достатньо техніки для того, щоб стаціонарно там демонструвати фільми. Потрібно упорядкувати сільські народні доми для того, щоб там можна було показувати цей фільм. Коли в цьому колишньому клубі, бо ще народним домом його не назвеш, коли там холодно, коли там дує, то хто буде сидіти там і дивитися фільм?
Тобто мова не йде про те, що немає там кіноустановки. Сьогодні є ті проєктори, комп'ютерні, тут вже не є сьогодні проблема. Фільми в основному вже виходять оцифровані, теж немає проблеми. Проблема в приміщеннях, проблема у задіянні тих ідеологічних осередків, які є і мають бути в селах, в містечках. Оце проблема є більше, тому що там і коштів сьогодні більше потрібно. Тобто, коли ми кажемо, з однієї сторони є проблема розвитку українського кіно як такого, і пан Роман правильно наголосив, це великі вкладення, і ці вкладення треба робити, якщо ми хочемо мати кіно. Але друга проблема, власне, пропагування того, що ми маємо і що будемо мати, і де це робити, це є, залишається питанням відкритим, і, власне, тут є проблема. На вашу думку, чи доречно вживати термін «український продукт» до інтелектуальних творів? Український продукт, ну це дискутабельне. Звичайно, що слово продукт, воно вже якось несе таку трошки якийсь інший зміст. Ну, важко сказати. Я думаю, що звичайно, що від назви багато залежить, але від змісту, від суті також немаловажно. Я ще хочу просто додати до того, що станом на 1991 рік в Україні було 22 тисячі місць для показу кіно. Яка цифра зараз? Може, в області ви володієте таким даним? Важко сказати. Приблизно вже таких сучасних є біля 300 таких місць показу. І це переважно в столиці держави і також в великих обласних центрах. А от маленькі там районні центри, села, це отак, як каже пан Ярослав, що ту просвітницьку роботу, яку робили, так везли кіно. Це вже практично майже все зруйновано, і сьогодні потрібно відновлювати це. І це необхідно просто, бо вплив кіно на свідомість пересічного українця, чи навіть не пересічного, це надзвичайно велике. От недавно, буквально вчора, ми спілкувалися з народним артистом України Святославом Максимчуком тут в парку, ми вийшли, була перерва сесії. І він каже, я хочу, не хочу дивитися російські фільми, де йдуть українські титри. Я хочу, щоб було те кіно, навіть якщо вже цей російське кіно. До речі, переглядаючи телеканали, глядачі неодноразово можуть натрапити саме на російські серіали. На вашу думку, сьогодні це припустимо? Я думаю, що ми повинні обмежити, досить суттєво обмежити показ російських фільмів, тому що вони несуть зовсім іншу ідеологію, розумієте, і формують наше сприйняття реальності зовсім по-іншому. Вони бачать це, тобто російські митці, вони бачать через свою призму. Розумієте, вони дивляться так, як вони дивляться, а ми є по менталітету зовсім інші. І нам потрібно плекати свій власний менталітет і розкривати нові грані нашого суспільства, а не спрямованого на традиції російського там чи села, чи міста, чи взагалі побуту. Навіть розумієте? Фільм, який ставили на українській історії Тарас Бульба, вони вклали свій ідеологічний зміст в цей фільм. Так. Який зараз продукт має бути на телеканалах у цей час? Та сьогодні має формуватися українська свідомість. Ми багато говоримо про просування руського міра і бачимо трагічні наслідки власне цього, що десь ми в свій час, ну, в першу чергу, наші державотворці не зрозуміли суті і далекоглядності, і далекоплановості оцієї програми. Я пам'ятаю повчальні слова блаженнішого Святослава, який, вступаючи до виконання своїх обов'язків як глава Української греко-католицької церкви, на своєму інтерв'ю на запитання
як зупинити просування цього руського міра, відповів, дуже просто, треба будувати свій український світ, але будувати активно цей український світ. І в комплексі підходити до цього питання. Це і українська мова, і українська книжка, і українське кіно, і все, що впливає на свідомість людини від найменшого, від найменшої дитини до дорослого. Ви подивіться, що сьогодні в іграшкових магазинах, що сьогодні в книжкових магазинах спрямоване на формування свідомості наших дітей. Сьогодні навіть українською мовою ти читаєш не український зміст, а все, що не українською, воно виходить за межі нашого світорозуміння. Часто. Абсолютно погоджуюся з тим. І знаєте, я скажу так, що російська література, російське кіно нам ні в якій мірі би не зашкодило, знаєте, якщо б ми просто краще розвивали своє. Це просто, ну, тут так уявити собі, що ми, от є сусід, він на своєму городі вирощує, а ми його там критикуємо, що він вирощує, чи там так, чи так, чи так, а самі не робимо нічого на своєму городі, розумієте? Тобто мусить бути баланс між українським, між кількістю просто українського. Просто мусимо створювати своє, все своє, от і все. Пане Романе, в області щорічно приймаються заходи щодо розвитку українського книговидання, зокрема у програмі регіонального розвитку інформаційного простору та громадянського суспільства передбачені такі заходи. Як ефективно вона функціонує цього року? Ну, порівняно з минулим роком, знову ж таки, в нас є суттєві зміни не в кращу сторону. Порівняно з минулим роком, якщо ми мали на підтримку книговидавців, програма, яка є так, підтримка українських книговидавців була 900 тисяч, то в цьому році ми маємо тільки 437 тисяч. І це... На що спрямовують ці кошти? Кошти на відбір, які книговидавці пропонують на конкурс. Це на конкурсній основі йде відбір, відбір книжок, які, на думку експертної комісії, яка є, складається з фахівців, ось пропонується українському читачеві і проходить відбір. Кожен ставить свої бали і таким чином формує, то йде підрахунок балів, яка книжка набирає більше. От в цьому році ми, по-моєму, десь я навіть записав, відібрали також вже, пройшов конкурс на підтримку книговидавців, відібрали і там Сверстюка «Блудні сини», який відомий твір, так, і Андрея Шептицького там є, зараз велике видання. Прекрасно для літератури, для дітей. Я хочу просто сказати, здається, що в нас нема попиту, знаєте, як кажуть, як і на кіно треба мати свого глядача, так і на читача. Треба мати читача, щоб була затребуваність. На жаль, книжки є для українця, пересічного українця, є дорогими. І якщо ми закупляємо якісь книжки і вони поступають в бібліотеки, то це є суттєвий вклад. І ми повинні це розуміти. І як на тих самих видавців допомога, от вони мають роботу, мають, сплачують податки. І це процес. Але от я хотів би розказати таку, знаєте, є книги, які вже закуплені минулого року. І громадські організації, якщо пишуть там відповідні листи, можуть отримати якусь там кількість книжок для розповсюдження. Тому що є мережа, йде на бібліотеки. Тобто їм необхідно звертатися до вашої комісії, аби отримати цю літературу? Ну, так, ми можемо це. І коли ми їздили з мистецькими програмами цього літа, я брав участь, бо мене запрошували громадські організації, які організовували ті мистецькі програми, то ми
розповсюджували, просто давали там голові сільради, чи хтось зі школи був, в дитячий садочок. І люди з великим інтересом до нової літератури мають великий дуже інтерес. Тому потрібно розвивати. Пане Ярославе, просвіта постійно організовує... Але тут є мінус в цій програмі. Чисто в плані організаційному. Перше, я вже знаю, в положенні записано, що фінансування отримується після видання книжки. Питання, якщо, наприклад, «Просвіта» проводить щорічні такі генеалогічні конференції «Український родовід». Це надзвичайно важлива робота і треба зрозуміти, що це, власне, є основа нашого пізнання, основа нашої і нашого майбутнього, бо не знаючи свого роду, то не будеш і рухатися вперед. Але ми не можемо видати, і завжди є проблема, тому що спочатку треба видати, а видати треба дати передоплату. А звідки взяти передплату, наприклад, 30 чи скільки там тисяч, щоб видати, а потім за рішенням комісії кошти через кілька місяців прийдуть. І тому це є для тих, хто видав, і йому проходять компенсації. Я думаю, що, власне, це положення треба змінити, хоча я розумію, що треба тоді складніше буде оцінити цей інтелектуальний продукт, як ви кажете, але я думаю, що це можна в одному екземплярі вже представляти, коли є чи проєкт. Тобто тут можна... Пане Ярослав, я знаю, ми з вами і мали розмову, і з багатьма іншими була та розмова. Деякі були навіть члени конкурсної комісії, які на знак протесту проти цього просто не приходили на ту комісію. Я не хочу називати прізвище, але направду є певна проблема, знаєте, обсяг літератури досить є великий. І звичайно, що потрібно підтримати, якщо людина не має коштів. Тут підтримка якраз є. Якраз... А коли він вже видав, це вже компенсація, це вже є трошки не така підтримка. Так, але законодавство, розумієте, щоб правильно тобто оформити. Тобто є проблема в законодавстві це, в бюджеті. Так, потім приходить КРУ, перевіряє, і якщо продукт ще не виданий, розумієте, це ж вже... Але якщо ми... вже зачепили питання книговидання, все-таки треба згадати про державні програми. Як ви оцінюєте ефективність підтримку, їх програми? Державну підтримку книговидання. Тому що на рівні області це щось таке будувати в рамках своїх можливостей. А, так само, як і кіно. А сьогодні програма повинна передбачати не просто передбачення коштів для видання українських книг. Це одна тема. Кошти якісь там передбачаються, є програма, але ніхто не бачить ніколи тих коштів, і реально воно не відображається у збільшенні кількості видань. Як ви бачите вирішення цієї проблеми? Вирішення має бути комплексне. Тобто підтримка українського книговидання за рахунок передбачення коштів бюджетних – це і одна частина. А далі ціла програма здешевлення української книжки, як робили наші сусіди довкола – і на Сході, і на Заході. Це зменшення податку. Це зменшення податку, на віз продукції поліграфічної, це папір, це обладнання. Тобто загальне має бути здешевлення самого процесу видання української книжки, і тоді вона стане дешевшою. Бо проста дотація, вона не вирішить в комплексі цього і в глибині цієї проблеми. Тому що має бути здешевлення за рахунок, власне, податків, встановлення пільги на оренду приміщень. Це митне законодавство, яке, власне, можна врегулювати щодо зменшення чи зняття мита на якийсь час для українських книговидавців. А в області ми, в принципі, практикували такі, власне, і такі заходи, бо ще в 2000 році... Пане Ярославе, ви можете розказати про акцію «Читай, дивись та слухай українське», яку «Просвіта» традиційно проводить вже не перший рік? Так, але
я завершу, що ми встановили для українських книговидавців і розповсюдувачів 1 гривню за оренду. Оце, власне, є приклад на рівні області, як могли і зараз обласна рада цього це дотримується і надає таку пільгу всім книговидавцям. А щодо акції, це тема, яка відноситься до пропагування української книжки. Це дуже важлива річ. Тому що ми можемо здешевлювати книжку, ми можемо видавати книжку, але її треба донести до читача. І, власне, цим ми і продовж вже 10 і більше років займаємося, власне, та і зрештою за все існування відновленої просвіти, як і до воєнної просвіти, власне, це є одним із пріоритетних наших завдань. А сама акція цікава тим, що це як свято українського духу, це пропагування української книжки за рахунок виставки продажів української літератури, це виїжджають видавництва, книжкові магазини і беруть люди книжки, цікавляться люди книжками в районах. І далі це є зустрічі, презентації книжок, зустрічі із авторами, в цих акціях бере участь Іванчук, Калинець, Стельмах, Богдан Неборак, Віктор Габор, і Ніна Бічуя, і так, Людкевич Марія, і практично всі львівські письменники. І вони з великим бажанням, з великим задоволенням їдуть і зустрічаються з людьми, пропагують свої твори. Це далі входить в програму пропагування українського кіно. Власне, там йде підбірка фільмів, які десь тематично підходять під ті чи інші дати, тобто своєрідний такий кінолекторій. І, звичайно, там є українське слово, українська пісня. І ще раз кажу, це є свято українського такого духу. Пане Романе, цього літа мешканці Західної України розпочали збір літератури для жителів Донбасу. Як ви думаєте, такі кроки допоможуть консолідувати Україну? Ну, важко сказати, бо треба знати, як, куди ті книги потрапили і хто їх читає, бо вони можуть бути і потрапити не в ті руки, скажімо так, може і таке бути. Але такі акції робити потрібно. Тому що, знаєте, направду, там буває таке, що взагалі ні одної книжки української нема. Просто нема. Я також долучався до тієї акції, я передавав свої диски патріотичних пісень, власне, моїх авторських, і багато інших виконавців, співаків це те саме робили. Люди віддавали книжки, які вже прочитані. І я декілька книжок заніс так само, які вже перечитав, і вважаю, що це буде потрібно. Але наскільки це змінить там ситуацію на Донбасі, важко сказати. Все-таки має бути державна, як казав пан Ярослав, державна програма. І все треба міняти, подивитися новим оком на цілу систему. В комплексі треба міняти. Ми можемо окремими такими якимись. Волонтери допомагають АТО, волонтери допомагають там з літературою, діти малюють малюнки. Все так. Це потрібно. Все так, це необхідно для того, щоб прилучити всіх людей. Тому що справа сьогодні є всіх людей. Це не може бути якоїсь частини. Частина десь задіяна, а частина решта живе своїм життям. Власне, події, які відбуваються, трагічні події, війна, яка проходить сьогодні на Сході, вона має зачіпати всіх. І кожен тут повинен знаходити свою нішу. І, звичайно, те, що люди збирають книжки, інші речі, це дуже добре. Але це докорінно не змінить ситуації. Просвіта теж збирає, і ми в просвіті передаємо літературу. Але я ще раз кажу, змінити ситуацію мають бути загальнодержавні програми. Ми формуємо державу як єдине ціле, і тому ми передаємо державі ці функції і свої кошти, зрештою, у вигляді податків, власне, ми передаємо державі для того, щоб держава розпорядилася правильними. І забезпечила те,
чого ми хочемо, і відповідно, а волонтерський рух, він є в цілому світі, він це дуже добра справа, це десь долучаються люди до громадського життя, формують якусь громадянську свою позицію, своє громадянське відношення, і таким чином десь формується це громадянське суспільство, про яке ми стільки розмовляємо, але мені здається, тільки зараз почали реально підходити до його формування, формування справа громадянського суспільства. Так, справа дуже кропітлива, а щодо, власне, ви сказали, консолідації. Консолідації – це означає, що людей, які по-іншому мислять, по-іншому бачать світ, ніж ми маємо знайти з ними спільну мову, щоб вони знайшли з нами спільну мову, чи ми з ними, ми маємо, тобто він має спочатку прочитати ту книжку, він може її не взяти друг. Сподіваємося, що ці книжки знайдуть своїх читачів, відданих читачів. Дякую, панове, вам за розмову. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про стан українського кінематографу та книговидання разом з Романом Ковальчуком, заслуженим артистом України, головою комісії з питань культури, історико-культурної спадщини, духовного відродження та засобів масової інформації Львівської обласної ради, та Ярославом Підком, головою Львівського обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Дякую вам ще раз за розмову. З вами у студії сьогодні працювала я, Христина Юрик. До наступних зустрічей у Топтемі.